Українська кіноакадемія визначила переможців кінопремії «Золота дзига». Церемонія цього року вперше в історії відбулася онлайн. Цьогоріч відбулася кінопремія дуже цікаво. Дуже багато людей, які мають відношення до кінематографу, робили певні такі перформанси або робили якісь дуже цікаві речі, наприклад, там зустрічали кінопремію в ванні з келихом шампанського, в костюмах різноманітних, навіть корови, придумували собі, вгадували собі свої червоні доріжки, знімалися в таких дуже екстравагантних стилях, наприклад, з скривавленою сокирою. Ну, це виглядало цікаво. Кращим фільмом року визнали стрічку «Мої думки тихі». Статуетку за кращу режисерську роботу отримав Наріман Алієв. За драматичний фільм «Додому» найкращим актором обрали Ахтема Сейтаблаєва, акторкою Ірму Вітовську. Я щаслива, що я долучилась до цієї картини. Я щаслива, що вийшло в ній прозвучати. Ну і, звичайно, я щаслива, що другий рік поспіль – це для мене джекпот, я отримую дзигу. Обіцяю потім повідпочивати, не номінуватись. Я хочу подякувати команді всій, на чолі з режисером, за дякую за саму головну нагороду, ну, яку я міг би отримати. І я сподіваюся, що мене чують зараз мої діти, Назли, Селім, які в Криму, і Анатолій, і Софія, і мої батьки. Я вас дуже кохаю. Все, що я роблю заради вас. За минулий рік в Україні було створено 37 фільмів. На цей рік заплановано більше 20. З тих 20, то 4 фільми, власне, має відношення до Тернополя. 2 фільми по лінії співпраці з Одеською кіностудією. Фільм «Джура Королевич» – це Fresh Production, Олег Щербина, зйомки відбувалися в Рівненській Житомирській області, але Тернопільська кінокомісія є партнером фільму, і ми закривали декілька там позицій по цьому фільму. І також «Червоний без лінії фронту» – це, власне, другий фільм з трилогії, можливо, далі буде ціла антологія по долі Данила Червоного. «Золота дзига» – українська кінопремія, що відзначає досягнення українських кінематографістів. Цього року її вручають у четверте.